Випадок сказу серед диких тварин, зокрема у лисиці, виявлений був з початку жовтня. Лисиця забігла на приватну територію, це по вулиці Гагарина. Там були домашні тварини, які її загризли, скажімо. Коли дослідили цю лисицю, значить, в неї виявлений сказ. Це один з останніх випадків сказу серед диких тварин. Вулицю Гагаріна у Тернополі та прилеглі до неї вулиці оголосили неблагополучними. Усіх домашніх тварин у цьому районі щепили проти сказом. Проте, крім лисиць, куниць, вовків та кабанів, сказ часто виявляють і в домашніх улюбленців – кішок, собак, хомяків. Ті ж можуть заразити господарів. У місті Тернополі за 10 місяців було зареєстровано 5 випадків скажених тварин. Це були 3 хом'яки і 2 собаки. Постраждало від них 12 осіб. Це були люди, яким ті тварини нанесли покуси, і також контактні люди, які доглядали за цими тваринами. Почастішали з початку року і випадки укусів людей тваринами, в тому числі бездомними. Та й при дослідженні сказ виявляють у все більшої кількості тварин. Цьогоріч таких випадків більше сотні. І хоча людських смертей від сказу в області цьогоріч не було, у минулі 2 роки 2 випадки гідрофобії у мешканців Тернопільщини медики все ж виявили. Тому ситуація в області і загалом в Україні залишається складною. Вакцини ж проти сказу при цьому не вистачає, кажуть медики. А у травні та червні її у Тернополі майже не було. Зараз ситуація краща, хоча не в повній мірі вакцина все ж є. Натомість немає антирабічного імуноглобуліну, необхідного для лікування покусаних людей.